Вас вітає благодійний фонд «Мирне небо» Харкова. Вода – це джерело життя. Ми не могли стояти осторонь, коли дізналися про проблему у Дергачівській громаді. За підтримки наших партнерів «Хельветець» та фінансування «Свіс Солідаріті» вдалося відновити 5 колодязів у Цуповці та 11 у Прудянці. Деякі ми переклали заново, деякі чистили та фарбували. Кілька бригад невтомно працювали заради задоволення однієї з базових людських потреб – наявності питної води. Дякуємо нашим партнерам «Хельветес» та «Свіс Солідаріті» за те, що вони поруч та завжди готові підтримати добру справу. Завжди поруч. Благодійний фонд «Мирне небо» Харкова.